Друзі, доброго вечора. Ми з України. Дивіться, які класні у нас дерева. Вишня вже цвіте. Коротше, буде тут дуже смачні фрукти. Всі ви пам'ятаєте відео, яке закінчилось тим, що був великий ураган. У нас даже не ураган, а точніше це був град, який дійсно міг побити мені автівку. Побив він чи ні? Ми зараз з вами і подивимося. Бо я дуже переживав, я ніч не спав, поставив машину, але не міг до неї добратися, тому що її вообще там затопило те місце. Я не мог роздивитися, побило мені тачку чи ні. Бо ви бачили, які куски града льда тупо падали. Я ще їхав, дебіл, але не можна було їхати. Бо виходить, що на скорості я ще протидію граду. Це ще було більше небезпечно їхати. Зараз я вам ось покажу. Сейчас я не знаю даже, как вам. На капоте начебто, блин, ну сейчас грязно. Я дивився, нема, краска ніде не получилась. Ніде. На дзеркалах теж ні. Але я розбив лобове скло. Лобове скло стоїть, мама, не горюй, щоб я вам кажу, більш ніж $1500. Зараз я вам покажу, якщо буде видно. Ось, дивіться. Блін, не знаю, буде вам видно, не буде. Ось такі точки. Ось такі ось точки. Оце все побито. Це не мусор, нічого. Воно нічого не старається. І оце все дзеркало ось в таких точках. Ви представляєте? Паутінок нема, тобто воно не тріснуто, але воно все повністю. Воно все в таких точках. Вже переживаю за цю автівку. Ви знаєте, що вона не дешева, це BMW X6. Для мене кожна оця така цяточка, я такий перфекціоніст, що переживаю по любому поводу. Цяточка, царапинка, грязючка, все для мене це все. Це виніс мозгу конкретний. А так я вже роздивився автівку, я вже не знімав. Взагалі роздивився, щоб підготовитися та показати вже вам ті місця, де, можливо, могла краска все-таки відлущитися. В теорії, то я мог взагалі угробити свою автівку. В теорії, таку дорогу. Що ще хотів сказати? Насчет цього відповів, бо мені дуже багато писали в інстаграм по поводу автівки, що трапилось, що случилось. Євгене, подивіться, будь ласка. Я дуже дякую тим моїм підписникам, які за мене переживали по цьому поводу. Ви знаєте, як я відношусь до своєї машини. Що я хочу сказати? Сьогодні дуже гарна звістка. Блін, вітер дує. Я сьогодні їду до кого? До Ніки. Я забираю сьогодні Ніку. І ми вже разом приїдемо додому. Я їду до неї, бо вона не доїде сама. Ніяк, ви знаєте, вона в положенні. Я і так її на страх і риск відпустив саму додому. Вона сама поїхала. Тепер зараз я їду до неї, бо треба ще харчі забрати, вона каже. І взагалі їй дуже важко їхати в автобусі. Зараз сідаємо. О, Боже мой. Це все після града ще, ребят. Оце все після града, кошмар, грязь в мене, звісно. Ну нічого, мене ще поки спина болить. Я вже одів цю красиву свою маєчку. Ви пам'ятаєте її у тому році. Вона в мене була. Так, боже, в мене тут все завалено. Вибачайте, що в мене таке в автівці. Точніше, не люблю, щоб в мене таке було. Але сьогодні такий день, що, коротше, просто якийсь стрес, а не день. Зараз заберу вже Ніку. Ну що, вирушаємо до неї, до міста. Подивитися її всі. Уже, мабуть, за неї дуже соскучились усі. Блін, якісь мурашки, що ви на мені лазите? В общем, що, хлопці та дівчата? Їдемо? Друзі, дивіться, яка краса. Море. Як море, так? Як у сказки, якісь ці тучки такі. Дуже красиво. Чайки літають, бачите? Дуже круто. Я дуже люблю тут знаходитись. Я не знаю, може назад будемо коли їхати з Нікою. Ми тут зупинимось, постоїмо, покажемо, як тут круто. Клас. Друзі, вибачте, що одів окуляри, тому що дуже сліпі мені очі, і мені не зовсім приємно їхати, коли осліпляє тобі очі по дорозі. Покажу вам усю дорогу.
Ось така у нас рівненька дорога. У нас дуже хороші дороги взагалі в країні. Не знаю, що зараз залишилося в більшості наших міст, тому що нас розбомбило реально ворог. А ще що хотів вам сказати. Мені задавали питання, чи продаю я свою автівку і чому я її продаю. Так, я продаю своє авто, тому що дуже складна ситуація в нашій країні. Це ситуація складна не тільки в мене особисто, але у багатьох наших українців. Тому що ви знаєте, що у нас війна, що у нас робиться. Ми до цього були лічностями, да? Кожен із нас, ну більшість. А зараз ми стали вже не тими людьми, якими ми були. Да? Живемо тепер другими цінностями. У нас другі цінності взагалі. Я вже не маю змогу купити те, що я купував раніше для себе, для своєї сім'ї. Вже нема того мажорства, знаєте, яке було. І не знаю, буде чи ні, бо дуже важка і тяжка ситуація. Ви знаєте, війна, війна і війна. Війна забрала у нас дитинство наших дітей. Війна забрала старість нашу, наших батьків, наших бабусів та дідусів. До нас прийшла повна халепа. Це, повторюсь, війна. На жаль, багатьом странам це невідомо, які не вступали в такі військові конфлікти, не були воюючою країною, вони не розуміють, що трапляється, бо вони сплять собі спокійно та бачать все по телевізору, якби все ні в чому не бувало. Але наша країна, це ви бачите, економіка рушиться, все рушиться з продовольчими харчами, все починає менш появлятися в нашій країні. Дуже важко. Дуже важко, я вам скажу, я ніколи нічого від вас не скривав, ви знаєте це, завжди був прямою людиною, прямолінійною, казав все, як є. Все, що я казав, все я робив. І треба було держати своє слово. Важка ситуація, бо ми воююча країна, да? На нашій території Росія захвачує, да? Вбиває наших дітей, людей, нашу націю і скоріняє. Зараз дуже погано жити, небезпечно, і треба мати за що жити. Роботи немає, те, що була робота, те, що були доходи, які я заробляв від криптовалют, від Ютубу, да, від переглядів Ютуба, від реклам, але реклам, ви бачили, я дуже мало брав. Завжди відмовлявся, завжди, я клянусь вам, завжди відмовлявся, щоб не кидати вас, щоб ви не дивились на цей лохотрон, не попадали на гроші, не лили сльози. Ви знаєте, що таке реклама? Приїхав делікат в Черкасах, зараз вийду, то піду куплю щось хоч бананів якісь родителям Ніки. Не буде дуже удобно. Буде не дуже удобно приїжджати з пустими руками. Все закрив. Делікат робить нормально. Дивимося, що там є. Ну да. Ну, і печиво всього. Я не знаю. Так. Візьму, мабуть, бананів. Зараз бананчики візьму. Так, є. Не знаю, що їм взяти. Порекомендуйте, може. Бананчики взяв. Ось таку штуку буде у мене вже бананів. Ось так красота. Куди ти візьму? Все, з собою, да, можна брати? Да. Дякую. Все, візьму їм піцу одну батькам. Тому що буде, ну реально буде неприємно, коли ти приїжджаєш з пустими руками і нічого в тебе нема. А так будуть і бананчики.
мазь. И будет пицца дуже смачна. Ну, не знаю, что еще взять. Ну все, тоді поїхав. Я думаю, в тесноте, ну не в обиде, да, як кажуть. Маленький сюрприз, але буде дуже приємно. Все, вже все закупив. Блін, думаю, де моя автівка? Автівка стоїть. Думаю, буде приємно. Зараз дуже погано чують. Зараз покладу десь. Боже, вже не знаю, куди класти. Тут... А, блін, нагинається больно. Тут усі снімки. О, це буде приємно. Ніка буде в шоці. Родителі, як завжди, будуть казати, не надо, не надо, Женя, на що ти привіз? Кстати, добрий магазин зі здалекати, я вам скажу, дуже. Те, друзі, що цінності наскільки змінилися в нашій країні зараз у українців. У нас немає бажання просто жити, як ми жили раніше, купувати ті речі, до яких ми привикали, да? Чим ми марили, про що ми мріяли. Це я особисто за себе кажу, це було, я не знаю, там, я вважав їздити на дорогі, гарні, якісь модні автівці, там, одягатися в якісь приємні речі, там, купувати собі останню модель айфону чи останню модель макбуку. Зараз в мене взагалі інші цінності, взагалі все інше. Я не хочу цього, не хочу. Я хочу, щоб моя країна просто зараз вижила, жила. Не гибли діти, не були насилувані діти, люди жили в комфорті, жили під чистим мирним небом. Ось що я хочу, я більше нічого не хочу, мені нічого не треба. Друзі, вже доїжджаю до неї, зараз буду все звертати наліво і час Ніку побачу. Вже доїхав дуже швидко, блін, банки тарабанять, вона попросила мамі банки привезти, короче. В цьому домі вона живе. Опа. Який ще магазинчик. Крутий такий. Хо-хо. Ми заїжджаємо, заїжджаємо. Опа. Зараз усі сусіди будуть зразу дивитися, бо вона каже, тоді всі, о, хто це, короче, за мене питав. Ну, знаєте, як сусіди у кожному домі, в селі чи в місті, немає значення. Ще, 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 ще. Все. Так. Добрий день. Як у вас справи? Нічого, все в порядку. Все в порядку? Все хорошо. Ну, слава Богу. Все добре. Як у тебе? Та, лікуюся. Що лікуюся, в тебе зі спиною? Я бачу, руки тари. Я знаю, що в тебе зі спиною? Грижі? Грижі, так. Дуже багато. Грижі, там протрузії, екструзії. По шиї там два перелома в мене. Ну, в житті потягало. Так, що... Я хочу. Щас я... Привет. Здравствуйте. Звезда. Привет. Ну, я уже так соскучился за тобой. Что-то такой красивый. Что-то я красивый. Сейчас. Вот эти торты. Так, давай сюда поставим. А, сейчас. Ты ящик сразу. Ты тащишь, да, было? На что я тащу? Я сейчас, просто сейчас, за сейчас, банки. Сейчас, сейчас, чтобы я взял. Да, чтобы вы не... Сейчас, на, все же я эту штуку. На, так и что. Пиццу поешь ты. Так как будет? Ну, мама, это я в курсе. Вона, мабуть, вже остила просто, я не знаю, бо я в Черкасах брав. Существують мікроволновки для того. Ого, скільки всього, мама не горю. Картину буду розсувати. А чого так багато? Ну, продукти. Знаєш, друге возмущається, що дуже... так мало. А ти возмущаєшся, що так багато. Це ж вещи мої, одежа тут же ще мені. Да? Да, це ж не тільки це. Коврики, да, тільки я їх мив, ну їх треба, коротше, буде все одно.
Нехай, нехай. А, і там же ще щось, ці чайники чи що там. А, ти витягнув, так? Да? Це твоя собака? Ні. Ти ж сказала, у тебе якась дворняшка собака. Ну, то це ж не значить, що вона вдома сидить. А ви її не розгулюєте? Красива, так? Да? Ну, тобі, звісно, не така, як Молі, звісно. Ні, ми спасаємо цих тупиць. Ого, чи а, тебе цвіт темніший став. Звісно. Я ще є. Красивий? Так, це вже темніше. Ти вже скоро чорна станеш. Ні, вона чорна не стане, він вже вимиваєшся. Ну, нормально, такі волосся такі ровні вже. Ну, я зробила. А тебе підстригли, так? Да? А пакети там лежать, салонах. Бачу. Ого, обратно забитий повністю, так? Да? Так, да, ну так там же забезася моя. Так у мене гуманітарка лежала тільки що повністю, я її вигрузив з дому. Сам? Ну, по одній сумці отак не тягав. Ну, ти як завжди, ти так боліть будеш вічно. Ну, угу. А що? Мені носочка, дай на грязь. Який твій? Ні. Він його тут... Нам нема кота, нам не така собака. Для ліквирість чи ні? Ну, може бути. Тут не видно просто. Ну так, більше став. Понятно, а ти як думаєш? Ого, це твої ці? Це мої шампуні, маски. Це конфети твої. Все, у мене попав татар строїться. Чо, коли ми уїжджаємо? Ну, так, він кожен раз, як останній путь проведемо. А чо? Не знаю, плачу стоїть. Плачу? Так? Угу. Да? Да. Папа, в моторі? Так, да, ну ти що, не бачив? Ні. Ай, камера... Нічого собі. Пустила. Друзі, то я це ж можу і в ту сторону вже здати. Так, що я кое-куди заїхати. Куди? До моєї манікюрщиці, я в неї забула очки. Ой, це, блін, я заднім. Ой, комарів на поскроб. Все, до побачення. Пока, мамочка, пока. Ага. Все, родители плачуть, да? Ну, папа плаче, у мене папа дуже впечатлительний. Він сентиментальний, да, наверное? Да. Фільми, наверное, дивиться, плаче, да? Ну, насчет фільмів не знаю, не дивився. Ну, у мене є теж таке кіно, яке я можу подивитися і в сльози льються, прикинь. Взагалі піпець. Та й взагалі вже пристігнувся, тому що... Та ні, кожен коні. Бо ну його нафіг. Треба, бля, наїздити по правилам. Ну, тим більше ти ще вагітна. Чого? Зелений. Зелений, красивий. Так, да, навіть кислотний, не зелений. Так, да, це кислотний ж, колір. Літній. Нормально, чуєш? Це ж спеціальна клітка. Що, ти скучав? За ким? За ким? За чехлом? Так. Да. Ні. За тобою, так. За готовкою в баркасті. За тобою? Ні. Ні? Ні, на що? Ти що думаєш, я вдома? Я в лікарні лежу постійно. І що, вкусний там суп? Вкусний. Лучше, ніж мой, так? Ну, твій це вже рай. Та, а там друге, але, блін, мені теж нравиться таке. Рісні, значить, я страшна, так? Да? Ну, тобі просто краще з рісницями. Ні, ти відповідь на вопрос. Я на конкретно ставлю тобі вопрос. Я не красива без рісниць? При чому тут не красива? Ні, ти можеш не це при чому, не при чому. Ну, з рісницями красиво, лучше. Я не красива без рісниць? Тобі з рісницями просто я... лучше. Я вопрос, ти чуєш вопрос? Ти не чуєш вопрос? Я не красива без рісниць? Конкретний відповідь на мій вопрос поставити. Ну мені подобається, коли ти з рісницями. Зеня, ну я... Ну мені подобається, коли ти з рісницями. Отвечаю, просто подобається. Ну красиво. Того, якого цвіта, ой, яке небо голубе, да, я помню. Ні, ну просто подобається, коли в тебе рісниці. Все, ну, я не кажу, що ти некрасива. Все, нема дівчат некрасивих. Да. Зараз виключать камеру, побалакаємо по-другому. Чого? Я не виключаю, я буду балакати так. Все, я не проти, котик. Все, поїхали вже. Так, а куди? Де розворачуватися мені? Я купив вареники з вишнею і салатик. Ти ж сказав, два вареничка візьму. 6 штук я взяв. Дуже такого. Я дуже люблю. Я хочу все. 6 штук? А ти пробував такі? Я не давай спасу. Давай дві. 59 гривень. Давай. Тоді нам дві шаурми по 59. Давай. Будеш? Ти давай? Так, я хочу. А давай. Я хочу шаурму. Тримай. Блін, вона гаряча. Клас. Дуже дякую. Офігеть. Вона ж просто накручувається. Стоїть.
дуже, блин. Мені не віриться, що, короче, у нас уже шаурма є. Прикинь? А, я думала, да. А волосы такі темні тебе, ти що? А ти швидко. Прикольні, кожен раз. А где вам? А води будем якоїсь брати чи ні? А? Ну я хочу что-то холодное, я хочу кофе. Самое классное, что вареники с вишней. Это самые люті, короче, вообще. Блин, я бы это, наверное, взял, бы, может, Лерке взять вареники с вишней. Она дуже любит. Я её, наверное, короче, возьму сейчас. Ну, пошла. Да? Давай возьмем корзину. Ну все, корзина. Приймай. Ой, кидай сюда все. Только ничего не ложи наверх. Да, бо им хана будет. А це сюди. Візьмем ще, я малой возьму. Хорошо? Все, буде круто. А чим вони посипані? А? Довольна? Очень. Ой, все, она уже свою шаурму, она не может без неї. Все, взяли кое-які харчі немножечко. Открывай, вічня. А що ти мою пожмакала, короче, взяла, вкинула? А я не жмакала, я положила наверх. Чого я жмакаю? Че? А що? Ну, ну ладно. А вона зверху лежить, чого вона пожмакала? Ну диви, якщо хоч кусочок сюди упаде, давай лучше дома поїдемо. Я укушу тільки. Ні. Давай, укуси і дома будеш їсти. В машині не треба їсти. Хорошо, тоді просто быстріше поїхали. Все. Чекай, приїдемо вдома, бо я не розрішаю просто їсти нікому в машині, запомни. Все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Повна. Посмотри, да. Повністю. Вареники. Вареники? Да. Повністю повна втівка. Оце ви набрали, ящики ще. Я не знаю, як ми це зараз все будемо вигружати, Ніка. Та ні, воно не тяжело. Це дуже багато твої батьки надавали. Йо-моё. Що тут тільки нема? А... Ну що, чисто тут? Я ще не смотрела. Ну подивись, який є марафет. Я чистенько живу, я нічого не накидаю. Помою все? Так, я все вбрав. Ай, моя хазярушка. Але, акуратно голову. Холодильничок, правда, пустий. Ну нічого, зараз буде получше. Пішли. Це що, в нас взагалі весь холодильник забитий? Так? Да? Піпець. Ого. Що, дві полки? Та, і послідна полка. І перша? Да. Я хірею. Моє морожене ще осталось, прикинь? Ага, бачу. А я не з'їв. Йо-моє. Зелі. Та ти що, клас. Вау! А все ще. Все це завалено, це ти вже все. Я швидко пишу, щоб не спортуюсь. Бігом. Я стараюсь бігати. А це потім, короче, з тобою розкладаємо все. Боже, що тут тільки нема? А тут що? Там конфетки. Ого! Йо-моё! Ух ты, шоколадка! Еще одна! Чупики! Коробка Рошен! Ура! Ничего себе, это надо, наверное, в холодильник ставить. Конфеты. Ну давай похаваем. Давай, короче, а кола где? В машине? Давай колу, хаваем. Ого! Проголодалась?